Цікаво, скільки років вашим дітям? Бо на один ще нема трьох. Надін намагається зависати. Надін, на спинці зависнеш, на спинці. На спинці зависнеш, на спині. Лягай на спинку. Хочеш забрати черепашку? Черепашка? Забирай, пірнай. Став. Молодець. Що, підемо в той басейн чи віднесемо? Давай віднесемо килимок на місце. На, відносі. Пливи. Пливи на ньому. Ножки ззаді працюють кровем. Лягай на нього. І пливи. Два на два поки що розділились голоси. Двоє пірнають, двоє не пірнають. Пірнай. Молодець. Клас. Дякую. Поплили, Надін, в той малючковий басейн. Та я Надін кажу, поплили в малючковий басейн. Де Катечка? Привіт, Екатерина Штиль. Де наша Катечка? Можете задавати питання щодо плавання, я тренер з плавання. А це моя донька Надін, їй 2 роки 8 місяців. Вона плаває в дитячому басейні. Температура в басейні близько 28 градусів. От качечка, бачите, забирає качечку, пливе. Переходь в той басейн, Надін. Він входить в свою стихію. Знайди улюблену. Надін, знайди улюблену. Де улюблена? Фильтры.